Тому очевидно, що музику я цю люблю. Але саме ця пісня для мене така якась особлива вийшла. Вона лірична і гітарна. Я все-таки гітаріст в першу чергу. Мені присвячуємо тим, хто там найдовше хлопав в попередній пісні. Ця пісня буде для вас як бонус. Вона називається «Out of my heart». Sing a smile.